Вітаю! З вами Юрій Костенко. Поговоримо про вивід американських військ із Афганістану. Ну, передусім, вони були введені якраз у 2001 році. Ось. І вони потіснили війська Талібану, які фактично контролювали весь Афганістан. І привід був наскільки банальний, що вони шукали там Осаму бен Ладена. От. Після того 20 років війська Америки були в Афганістані. Що далі? Ну, водночас ви знаєте, що якраз за часів Буша була знищена і Лівія, був знищений і Ірак, Муаммар Каддафі, і вони були знищені. От. І афганська ця операція входила якби в плеяду цих всіх операцій Сполучених Штатів Америки. Значить, дивіться, ну, передусім це була агресивна політика Буша. Вона була визвана певними там не тільки економічними, але й безпековими чинниками, ну і, скажімо так, посилення впливу спецслужб в Америці. Ну і для збільшення, скажімо так, роздування бюджету на спецслужби. Ну, армія має воювати, спецслужби мають робити. І тому здійснювалася така агресивна політика, ну, яка створювала, скажімо так, ну, ми знаємо, що для того, щоб і нафта була дешевша, певні методи впливу, те все застовблювали територію. Ось. І тут, якби, ну, 20 років війська виводяться із Афганістану. Що далі? Що далі дуже просто. Вони до 11 вересня, якраз знакової події для Сполучених Штатів Америки, будуть виведені абсолютно із Афгану. Наслідок? Наслідок простий, ну, прямо таки елементарний. Ці всі урядові війська і взагалі весь той уряд, вони ж не дієздатні. Талібан їх до кінця звітного року абсолютно всіх зачистить. Ось і повністю захопить владу в Афганістані під себе. Чому урядові війська не є здатні? Ну, та передусім, ну, гляньте, були зіткнення, і тисяча чоловік, понад батальйон, втекло в суміжний Таджикистан. Взяло і втекло. Ну, ось. В чому ж основна причина, тому що вони так тікають? Ну, тут хотілося б зупинитися на простому, що це якраз є наймані війська, які отримують заробітну плату, от, їм, якби, ну, не такі вмотивовані, як таліби. Таліб вмотивований, і тому він воює значно краще, ніж ці урядові війська. Хотілося б трошечки зайти в історію. Історія, ну, до 79-го року Афганістан був нормально економічно розвинутою країною, ось, з досить таки потужною армією. Ну, ясно, там були свої нюанси, вона вже почала деградувати вже якраз під кінець 70-х. Але, скажімо так, рішення товариша Брежнєва призвело до того, що був, скажімо так, взятий палац Аміна, ось, і була насаджена, скажімо так, Радянським Союзом уряд. Ну і що уряд? Ясно, вони захопили всю територію Афганістану, ну, за виключенням вже ж тих самих гор. Ось. І була введена якраз ціла армія, ось, на підтримку. Ну, ясно, що скільки були сформовані, скажімо так, урядові війська,
Ну, та вони ж формувалися з абсолютно аналогічним принципом, що зараз американці формували ці війська. Тобто людям платили гроші, давали якісь пільги, преференції, ось, і вони банально воювали за гроші. Але якщо туди заходили, ну, хто їх там називали, душмани, да, душмани тоді їх називали душмани. Вони, як правило, ніякої особливої військової ролі не відігравали в цьому плані. Ось корінний перелом в афганській війні був якраз намічався 82-83 рік, якраз там, коли літав пан Рудской. От. Тоді радянська армія широко використовувала штурмовики-бомбардувальники Су-24, ось. Вони по факту, як тільки виявляли десь там у печерах, скажімо, цих душманів, так, то вони туди наносили авіаудар. Таким чином вони нищили бази цих самих душманів. Але великому брату це не сподобалось. Американці надали душманам стінгерам. Після того, як душмани отримали стінгер, радянській авіації там вже не було чого робити. Тому ясно, що радянські війська були виведені 15 лютого 1989 року. Не були звідтіля виведені. Буквально за пару місяців оте все, що там було створено, ті всі урядові війська, весь той уряд, те все, ну, хто розумніший, вони повтікали в Радянський Союз. Ну, наприклад, покійний батько цього Мустафи Найєма. Ось, теж втік в Київ, тому от вони тут знаходяться. А хто не втік, все, за пару місяців ті всі душмани захопили владу в Афганістані, але ж теж вони дещо трошки, скажімо так, екскурс в історію. Там в 90-х роках Афганістан контролювали по суті 3 чи 4 військових угрупування, і один з них ж такий був відомий Ахмад Шах Масуд, ну, але його пізніше вбили. І в нинішньому вигляді, от який зараз є, єдиний, хто лишився, це по суті Талібан. Так? От, лишився Талібан, який, от, ну, точно до Нового року він захопить владу в Афганістані. Ось. Ну, більше того, Талібан, з огляду на те, що він воював з американськими військами в Афганістані, він являвся союзником Росії. Ну, самі знаєте, що ворог мого ворога, ну, то мій друг, да. Ось, і тому от останній візит талібів в Росію свідчить, скажімо так, принаймні ситуативний нинішній союз, який є між цими ж самими талібами і російським урядом. Ну, що далі? Тут варіантів розвитку в Афганістані є безліч. Ну, передусім, поговоримо з точки зору Америки. Америка виводить свої війська. Виводить війська, перестає нести втрати і витрати. От, грубо кажучи, економить собі гроші і ресурси, і можна буде, скажімо так, переорієнтувати на іншу сферу або на інший об'єкт. Тобто тут, ну, якби вигоди очевидні, та Байден це все вирішив, все, питань нема. Глянемо стосовно точки зору Талібану. Ну, Талібан, він захопить повністю владу в Афгані. От, ну, та і зробить собі Ісламську республіку, ну, це десь така, так як Іран там,
Ось, ну це так, як мова там ще щось буде. Далі що? Далі пан іслама є така, скажімо так, цікава риса, ось, яка в принципі співпадає з рисою комунізму, та, от, як вони кажуть, що має бути всесвітня соціалістична революція, так само і мусульманство має поширюватися на весь світ. От, і тут є два підходи мусульман. Є, скажімо так, якого поширення? Це за допомогою еміграції. Ось. За допомогою культури ісламської, от. Ті ж ресторани. Ось, заклади освіти, мультики, ну, те все інше, воно поступово проникає і завойовує свою, скажімо так, сферу життєвих інтересів. З іншого боку, є агресивний, тільки вам, в Афганістані. Були урядові війська, вони захопили місто, все, всі жінки оділи паранджу, ніяких вам школ. Живіть по Корану і радуйтесь. Тому, які можуть бути події? Ну, події можуть бути різні. Якщо вони повністю сконсолідують владу, вони можуть здійснювати, скажімо так, експорт ісламу. А куди здійснювати експорт ісламу? Якщо поряд ісламські держави, ось умовно світські там, Середня Азія, яка належить до СНД, Таджикистан, Узбекистан і те все інше, то, скажімо так, на це і розраховує Америка, що повністю захоплена влада в Афганістані почне дестабілізувати Середню Азію, ось і, скажімо так, дозволить Америці чужими руками загрібати жар. Ну, в тому плані, що Росія буде тратити і ресурси, і військові ресурси, ну і гроші буде тратити для того, щоб стримувати цей ісламський спротив. Ну або не стримувати, як же воно буде. Ну, принаймні на це Байден розраховує. Ось. У принципі, те все, що я хотів сьогодні розказати, я розказав. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки і коментарі. Ось, і пишіть, чи я там правильно щось наговорив, чи неправильно. Все, до нових зустрічей, нехай щастить.